Здравствуйте, приветствую вас. 7 августа, Одесса, мы в Горсаду. Сегодня концерт. Посмотрим, послушаем на исполнителей и на зрителей. У нас очень-очень жарко, наверное, градусов 40. Так, несколько дней обещают. Вот прячемся под зонтиками. Вот уже начало. Здесь в Горсаду хорошо. Немного такой тенек, ветерок. И уже вечер. Жара спала. Теперь я знаю, це кохання. Саме центр у мішені, знаєш, мене ти більше не вставляєш. І гуси-гуси в вирі розлетілись. Я не жив, я формував ту свою душу. Ви не схотіли. Ми з тобою на короткі, і з мене світ, а з тебе водка. Ріпер грає бахом на пластинці. Ще поки не від додому на таксі чи з моїм котом. І прихід співав з моїм прикладом. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші куси. Під музику, під нотки блюзу, знімай вже не того блюзу. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші куси. Під музику, під нотки блюзу, знімай вже. Знімай вже не пару блюзу.
всегда было зло. І серед вітрів не чуєш журі, які прогризають нам до. Thank you.
Стефания, там у нас Стефания.
забити би трапив. Пішла мама та мама на піку, я вже не ціню опіку, на піку стави мені ту піку, задержати піку, цю піку, я тебе пішку. Твою любов. Говорить вам пока-пока, всего самого наилучшего, мирного неба над головой, благополучия. Еще и девочек встретили. Аниме.